Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що таке електричне коло і як його складати. Але спочатку пригадаємо попередній матеріал. Що таке електричний струм? Наведіть приклади провідників та ізоляторів. Назвіть правила поведінки під час грози. Для чого робітникам, які працюють за електричними верстатами, під ноги стелять гумовий килим? Які два види зарядів ви знаєте? Найбільша помилка в тому, що ми швидко здаємось. Інколи, щоб отримати бажане, потрібно просто спробувати ще раз. Томас Едісон, американський науковець і винахідник лампочки. Побутові прилади, комп'ютерна техніка, електроінструменти працюють завдяки електричному струму. Батарейка, акумулятор – це пристрої, які забезпечують існування електричного струму або електричної енергії. Їх називають джерелами струму. Першу батарейку зробив Алесандро Вольта наприкінці 18 століття. Він отримав струм у результаті хімічної реакції між міддю, цинком і розчином кислоти. До речі, такий принцип використовують у батарейках до цього часу. Лампочки, нагрівальні елементи та інші предмети, через які може проходити електричний струм, називають споживачами електричної енергії. Підключають споживачі електричної енергії до джерела струму за допомогою з'єднувальних провідників. Щоб електричний струм не надходив до пристроїв споживання, коли це не потрібно, використовують вмикач-розмикач або ще його називають ключ. Для ефективної роботи споживачів і джерел струму інколи потрібно слідкувати за значенням фізичних величин, що характеризують електричний струм. Для цього використовують вимірювальні прилади. Окремо один від одного ці прилади не працюють, їх потрібно з'єднати. Джерело струму, споживачі, вимірювальні прилади, з'єднані між собою провідниками, утворюють електричне коло. Виконаємо дослід складання електричного кола. Вам знадобиться батарейка 4,5 вольта, три ізольованих провідники, маленька лампочка з патроном та канцелярський ніж. Обережно зніміть ізоляцію з кінців провідників. З'єднайте батарейку та патрон провідниками. По черзі замикайте і розмикайте два вільних кінці провідників. Спостерігайте, зробіть висновок, що необхідно, щоб лампочка горіла постійно. Під час виконання досліду ви спостерігали, що під час замикання провідників електричний струм проходив по колу і лампочка світилася. У разі розмикання лампочка гасла, струм не проходив. Отже, для того, щоб електричний струм постійно проходив по електричному колу, воно має бути замкненим. Споживачів у електричному колі може бути декілька і підключатися вони можуть по-різному. Використані батарейки та акумулятори не варто викидати в загальний смітник. Для цього є спеціальні контейнери. Дізнайся, де в твоєму населеному пункті приймають використані батарейки. Виконаємо другий дослід – послідовне з'єднання споживачів струму. Вам знадобиться дві батарейки по 4,5 вольта, 7 ізольованих провідників, 4 маленькі лампочки з патронами, канцелярський ніж для зачистки ізоляції, якщо потрібно. Приєднайте лампочку до однієї з батарейок і визначте її яскравість. Приєднайте до тієї самої батарейки другу лампочку. Зробіть висновок про яскравість лампочок. З досліду видно, що коли в колі дві лампочки, їхня яскравість слабша. Це тому, що лампочки розподіляють між собою енергію, яка підходить спочатку до однієї лампочки, а потім до другої. Таке з'єднання називають послідовним. Якщо ви заберете одну лампочку, то коло розірветься і друга лампочка не світитиме. Виконаємо третій дослід –
паралельне з'єднання споживачів струму. Приєднайте одну лампочку до другої батарейки, потім приєднайте другу лампочку до першої. Зробіть висновок про яскравість лампочок. Яскравість лампочок однакова. Це тому, що кожна лампочка має своє окреме коло. Вона живиться безпосередньо від батарейки. Таке з'єднання називають паралельним. Якщо одна з лампочок перегорить або її забрати, інша продовжуватиме світити, тому що коло для цієї лампочки не розірвалось. В електричному колі може бути багато різних приладів і споживачів. Не завжди зручно їх зображати в натуральному вигляді. Тому існують умовні позначення для джерел струму, різних споживачів, вимірювальних і регулювальних приладів. Ознайомтеся із табличкою більш детально. Для цього поставте відео на паузу. Якщо намалювати електричне коло, використовуючи умовні позначення, то вийде зображення, яке називають електричною схемою. Складають електричні кола чи встановлюють електричне обладнання за накресленими електричними схемами. Яка схема А, Б чи В найбільше підходить до якого досліду? Користуючись умовними позначеннями з таблиці, намалюйте схему електричного кола, яке складається із джерела струму, з'єднувальних провідників, одного ключа, двох лампочок, з'єднаних паралельно, і дзвінка, з'єднаного послідовно з першою лампочкою. Коротко про головне. Джерело струму, батарейки або акумулятори, різні споживачі, вимірювальні прилади, з'єднані між собою провідниками, утворюють електричне коло. Елементи електричного кола можна з'єднувати між собою послідовно чи паралельно. На електричних схемах різні прилади і споживачі, що входять до електричного кола, мають умовні позначення. Виконайте вправу мікрофон.